Усім привіт! Ви на каналі Корисно про різне. І сьогодні говоримо з вами корисно про в'язання гачком. В'яжемо сьогодні гачком ось такі милі серветочки, зірочки або квіточки, на що вам більше вони схожі. В'яжемо їх гачком, із залишків пряжі їх можна зв'язати, можна покомбінувати. Ви бачите, ось у мене тут покомбіновані залишки пряжі в одну навіть нитку. Єдине що, усі нитки, які ви використовуєте, повинні бути однієї товщини. Тут ми використовуємо лише повітряні петлі, стовпчики із одним накидом, і стовпчики без накиду. Це дуже легко, це дуже швидко, дуже просто, і з цим справляться навіть новачки. Якщо сюди вив'язати петельку, або ось тут на кінчик вив'язати петельку, цю серветку можна використовувати як прихватку, якщо вам буде зручно. Така святкова прихватка буде. Ні, це можна використовувати як підставку під чашку, під якусь вазу, наприклад, або просто як таку прикрасу на вашому столику. Якщо вив'язати кілька таких однакових фрагментів із ниток однієї товщини, їх можна потім з'єднати, ось кінчиками позв'язувати і з'єднати в одну, наприклад, велику таку серветку, або в такий, можливо, навіть якусь накидку на меблі якісь ваші. Тому тут ваша фантазія, яка просто не знає меж, я думаю. Якщо вам цікаво, як зв'язати таку серветку, якщо ви хочете зв'язати собі теж, гайда разом зі мною в'язати. Це дуже легко, обіцяю, вам сподобається. Починаємо з того, що робимо ланцюжок із 6 петель. Я роблю першу петельку і ще 6. Тепер цей ланцюжок з'єднуємо у кільце. З'єднуємо першу петлю із останньою. Робимо це за допомогою з'єднувального стовпчика. Тепер у це кільце ми повинні зробити з вами 18 стовпчиків із одним накидом. Пров'язуємо всередину кільця. Для цього робимо 2 петельки підйому, робимо накид, вколюємо всередину цього ланцюжка, захоплюємо нитку. Оцю ниточку вільну ми поступово обплетемо, тобто ми її з'єднуємо разом із цим кільцем і будемо обплітати. І тепер у 2 прийоми пров'язуємо наш стовпчик з одним накидом. Раз і 2. Ще раз накид. Всередину і в 2 прийоми стовпчик. І таких стовпчиків, нагадую, нам треба з вами 18. Ми пров'язали 18 стовпчиків і тепер повинні закрити їх у одне коло, з'єднати. Для цього вколюємо у наші оці петлі підйому, ті, що сформували перший стовпчик, вколюємо і робимо такий з'єднувальний стовпчик. І тепер наступним рядом ми будемо з вами робити такі пелюсточки із ланцюжків, які потім будемо обв'язувати. Для цього пров'язуємо зараз ланцюжок із 23 петель. Дуже важливо, щоб кількість цих петель була непарною. Для чого? Зрозумієте в наступному ряду. Зараз пров'язуємо ланцюжок із 23 петель. 23 петельки. Тепер дивимося уважно, щоб наш ланцюжок не перекручувався, і з'єднуємо в цю саму петельку, вколюємо, з якої, де у нас було це з'єднання, з якої ми виводили цей ланцюжок. Сюди ж вколюємо і з'єднувальним стовпчиком приєднуємо цю нашу пелюстку. Наступну петельку в'яжемо стовпчиком без накиду. Раз і 2. В наступну петельку робимо з'єднувальний стовпчик і знову вив'язуємо 23 петлі. І так в'яжемо до кінця ряду. У нас повинно вийти 9 отаких петельок, 9 пелюсточок. Так, ось моя остання 9-та пелюсточка. Ось я її вв'язала. Роблю тепер наступну, пров'язую стовпчиком без накиду петлю.
І все, наші пелюсточки, заготовки для них готові. Тепер вколюю в оцей з'єднувальний наш стовпчик, роблю знову ж таки цей з'єднувальний стовпчик і роблю одну петлю підйому. Далі ми будемо в'язати вже наступний ряд. Поки що я в'яжу цим самим кольором. Що ми тепер з вами робимо? У нас в кожній пелюсточці, у кожному цьому ланцюжку непарна кількість петель, а саме 23. Ми будемо обв'язувати стовпчиками без накиду кожну із цих пелюсток, але на вершині, тобто в кожній 12 петлі, у нас 23, отже, вершина – це наша непарна ота петля, 11 з обох боків і 12 ось тут посередині. У 12 цю петлю ми будемо робити з вами 3 стовпчики з однієї петлі, вив'язувати 3 стовпчики без накиду. Отже, петлю підйому зробили, і тепер у першу нашу повітряну петельку вколюємо, витягаємо ниточку і пров'язуємо звичайний стовпчик без накиду. Це 1, далі 2, 3, 11. І ось наша вершина, 12 петля. Ми вив'язуємо 1 стовпчик без накиду. З цієї ж петлі другий стовпчик без накиду. І з цієї ж петлі третій стовпчик без накиду. І далі спускаємося 11 петель, 11 таких самих стовпчиків без накиду з іншого боку. Слідкуйте за тим, щоб не перекручувалося. Далі у нас з вами був з'єднувальний стовпчик. Ми його не пров'язуємо, ми пров'язуємо оцю одну петельку, та, що була стовпчиком без накиду у попередньому ряду. Тобто те, що було між пелюсточками, ота наша одна петелька. От її ми пров'язуємо таким самим стовпчиком без накиду. І тепер наступна пелюстка. Знаходимо її першу петлю і в'яжемо все точно так само. 11 петель, далі вершина 3 у нас із однієї, і далі спускаємося. І так в'яжемо до кінця ряду, обв'язуючи всі ці пелюстки. Так, ми обв'язали усі наші ланцюжки і дійшли до кінця ряду, там, де зараз ми мали би з'єднувати із першою петлею цього ряду, для того, щоб замкнути. Але уже зараз я хочу міняти нитку, тому я беру нову нитку, вільним кінцем кладу до себе, робочою ниткою від себе. Ви можете приєднувати будь-яким зручним для вас методом. Я роблю так, як я це звикла робити. Тепер я вколюю туди, де я б мала з'єднувати. І з цієї петлі я витягую нову нитку. Раз. І протягую її крізь цю нитку. Червону підтягую. Так, є. Тепер роблю петлю підйому, кладу червону нитку і кінчик бускової нитки кладу на рядок на роботу, бускову нитку робочу кладу на палець і продовжую далі обв'язувати. Усі наступні ряди ми будемо з вами в'язати так само, як і попередній. В'яжемо до середини цієї пелюсточки. У середині, тобто в середній із отих 3 вершинних петель ми робимо 3 стовпчики без накиду і далі спускаємося. Отже, ми з вами вколюємо в наступну петлю нашої пелюстки, в'яжемо стовпчик без накиду. Ще в наступну стовпчик без накиду. І кладучи ці короткі ниточки на роботу, ми в такий спосіб їх будемо ховати. І тепер червону нитку ми можемо з вами, не боячись, відрізати. Ось погляньте, ми дійшли до вершини, ось наших 3 попередніх стовпчики. Перший
ми пров'язуємо, як звичайно, а той, що середній, ми з нього вив'язуємо 3 стовпчики. І далі спускаємося, так як і піднімалися. Так ми з вами в'яжемо усі наступні ряди, чергуючи кольори так, як нам з вами подобається, поки не побачимо такий вигляд серветки. Приблизно так повинна виглядати ваша серветка, коли вона вже буде на стадії того, щоб з'єднувати пелюстки у одну серветочку. Вони у вас самі природньо будуть загортатися по мірі того, як ви будете в'язати. Ось дивіться, ось так ми в'язали. І ось вони самі фактично ось так загортаються. Я зараз для обв'язування буду змінювати нитку. Обв'язувати я хочу ось такими червоними нитками, якими я починала роботу. Тепер дивіться, якщо ви будете обв'язувати цією ниткою, якою ви в'язали до цього, то тоді ви можете її не відрізати, а до того моменту, коли ми перейдемо до обв'язування і з'єднання пелюсток, ви просто ось тут перейдете з'єднувальними стовпчиками. Якщо ж ви, як я, хочете змінювати нитку, то ось ми дійшли з вами до того моменту, коли закрили рядок, і тут ми нитку нашу закріплюємо. Для цього ми витягаємо петельку, обрізаємо невелику ниточку, затягуємо цю петельку, і потім ми цю ниточку з вами сховаємо, і не буде нічого видно. Якщо ви робите все так, як я, то викладаєте серветку так, щоб у вас на ось цих кутиках була лицьова сторона. Ось ви бачите, косичкою, щоб було до вас. Так вам буде обв'язувати зручніше. Але зрештою серветка двостороння, тому можете обв'язувати і з іншого боку. Я буду обв'язувати з цього боку. Так, я беру червону нитку, до себе кладу коротким кінчиком, невеликий кінчик залишаю, беру будь-яку пелюстку, починаю з будь-якої. І тепер нам треба визначитися, де ж ми починаємо з'єднувати наші пелюсточки. Дивіться, у нас є вершинка, в яку ми вив'язували 3 стовпчики без накиду. Від цієї вершинки ми відраховуємо з вами 7 петельок, тобто 7 стовпчиків. 1, 2, 3, 4, 5, 6. У 7-й ми з вами заводимо гачок. Я підчіпляю нитку і починаємо в'язати. Цей кінчик коротенький я покладу ось так на пелюстку і буду його обв'язувати. Отже, ми з вами рухаємося до вершини. Першу петельку я ось так вив'яжу, а далі ми робимо з вами звичайні стовпчики без накиду. Так, 7. А тепер у нас з вами ось ці 3 петельки, які вив'язані із однієї, наша вершинка. Дивіться, ви можете пров'язати їх так само, як ми в'язали до цього. Тобто першу пров'язуємо, у другу вив'язуємо 3, і далі теж пров'язуємо третю, і далі будемо ще 7 стовпчиків пров'язувати. Я ж вам пропоную зробити, як на мене, трішки красивіше, подовжити так оці кінчики, щоб вони були такі гостріші. Тому робимо з вами таке. Оцю одну першу із 3 ми пров'язуємо. А в саму вершинку я буду пров'язувати 3 повітряні петлі. Пров'язую. В саму вершинку пров'язала, далі 1 повітряна, 2, 3. І сюди ж у цю вершинку вив'язую. Так? Тепер цю пров'язуємо, третю, та, що із вершинки, третю. А тепер знову 7 стовпчиків рахуємо. Є 7 стовпчиків. Ось так виглядатиме наш краєчок. Беремо наступну пелюстку, відраховуємо так само від оцих вершинних 3, відраховуємо 7
стовпчиків і вколюємо у 7. Рахуємо, ось наша вершинка, ось 3. Отже, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Вколюємо у 7, витягаємо ниточку і пров'язуємо. І все робимо так, як робили у попередній пелюстці. І все, далі до кінця ряду в'яжемо так само, поки не дійдемо до ось цього моменту. Тут ми з вами з'єднаємо, закріпимо нашу ниточку і все, серветка буде готова. Так, дов'язали останню пелюстку і з'єднуємо останню з першою. Вколюємо сюди, куди ми закріпляли нитку, і з'єднуємо з'єднувальним отаким стовпчиком. Обрізаємо нитку. Тепер ховаємо цю нитку і ховаємо ось цю нитку, яка в нас тут залишилась. Так, все, наша серветочка дов'язана. Розправляємо всі пелюсточки. І тепер я вам раджу або випрати, якщо ви відчуваєте в цьому потребу, або просто пройтися праскою із паром, не так прасувати, як відпарити ось ці кінчики, щоб вони гарненько лежали, щоб не підкручувалися ось сюди вгору. Якщо вам сподобалось це відео, ставте йому лайк, поширюйте у соцмережах, діліться зі своїми друзями, підписуйтесь на канал, бо попереду іще багато корисного про різне.